Довгоочікувана. Так, парламент Туреччини ратифікував протокол про вступ Швеції в НАТО. Коли ця країна стане 32-м членом Альянсу? І чи не з'являться на її євроатлантичному шляху додаткові перепони? Тетяна Логунова розкаже. Проголосували 346 депутатів. За 287, проти 55. Четверо утрималися. Цього голосування у великих національних зборах шведи чекали понад півтора року. Туреччина нарешті відповіла так і ратифікувала протокол про вступ країни до Північно-Атлантичного альянсу. На рішенні парламенту ще відсутня віза президента Реджепа Ердогана. Утім, у Швеції впевнені, це формальність, він підпише. Я очікувала позитивного рішення, бо відкладати його вже було неможливо. Добре, що ця епопея зрештою добігає кінця. Так, я радий. Це найкращий захист проти російської агресії. Тепер вони двічі подумають, перш ніж щось робити. Заявку на вступ до НАТО нейтральні Швеція та Фінляндія подали разом улітку 2022-го, за кілька місяців після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Утім, євроатлантичні прагнення нордичних країн одразу заблокувала Туреччина, висунувши низку умов. Фінам вдалося задовольнити Анкару швидше. Вони стали членами блоку навесні торік. Шведам довелося чекати і виконувати турецькі вимоги. А їх було багато. Від ухвалення нових антитерористичних законів до екстрадиції прихильників робітничої партії Курдистану. Що змінилося за ці 20 місяців? Від чого відмовилася Швеція? На що вона погодилася? Якщо ми уважно все проаналізуємо, то побачимо таке. Країна змінила свою конституцію. У Швеції заарештували та судили людей, пов'язаних із робітничою партією Курдистану. Стокгольм приділив увагу питанням безпеки Туреччини і чутливості щодо темпу боротьби з тероризмом. Умови Туреччина висувала не лише Швеції, а й партнерам по НАТО, зокрема Сполученим Штатам. У американців Анкара вже давно хоче придбати винищувачі F-16. І, як повідомляють ЗМІ, уже незабаром Конгрес підтримає продаж. Процес ратифікації тривав дуже довго. На мою думку, головно через те, що питання членства Швеції було пов'язане з відносинами між Туреччиною та Сполученими Штатами та придбанням американських винищувачів. У політичній грі великих держав Швеція певною мірою виступала як розмінна монета. Коли Швеція нарешті стане 32-м членом НАТО, поки що не ясно. Тепер до гри долучається остання країна, яка теж досі не ратифікувала протокол – Угорщина. У Віктора Орбана свої претензії до шведів. Він хоче, аби вони поважали Будапешт і не критикували його за недотримання демократичних норм. У випадку з Угорщиною є внутрішньополітичні причини. Віктор Орбан хоче показати, що шведська критика не залишиться без уваги. Водночас раніше Угорщина заявляла, у принципі підтримують членство Швеції в НАТО і не буде останньою країною, яка ратифікує цей протокол. Угорський прем'єр вже запросив свого шведського колегу на переговори, а генсеку НАТО пообіцяв, що парламент ратифікує відповідний протокол за першої ліпшої нагоди. Утім, коли це станеться, Віктор Орбан не уточнив. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.